Перепис собак і котів. В Україні запустять єдиний державний реєстр домашніх тварин. Напередодні в Кабміні ухвалили відповідну постанову. Як тепер вестимуть облік собак та котів і навіщо це? Дивіться в сюжеті. Повномасштабна війна зробила безхатьками тисячі тварин по всій країні. Чотирилапі губляться під час евакуації, тікають з-під обстрілів. Потім знайти їхніх власників майже неможливо. Ми бачимо, скільки кинутих тварин на сьогоднішній день. Вони є потенційним джерелом сказу, але облік тварин, він дає можливість державі формувати і планувати безкоштовні заходи з профілактики сказу. Це щорічна вакцинація, яка здійснюється державними лікарнями. Допомогти вести облік собак та котів в Україні може єдиний реєстр домашніх тварин. Його презентували у Кабміні. Ця ініціатива має створити підґрунтя для того, щоб власники вчасно здійснили ветеринарний огляд тварини. Зокрема, регулярно вакцинували своїх улюбленців, наприклад, від сказу. А також, якщо, наприклад, тваринка опиниться десь на вулиці, щоб можна було дуже легко знайти її власника для того, щоб ця тваринка не загубилася. Новий реєстр – це ще один крок на шляху адаптації українського законодавства до міжнародних стандартів у сфері поводження з тваринами. Він, зокрема, дозволить полегшити поїздки з домашніми улюбленцями до Європи. Паспорти є різних банків, ніхто не розуміє, що це, кудись туди вклеюють вакцинацію і все. Коли реєстр буде достатньо наповненим, можна буде вже говорити про ветеринарний паспорт в дії. Реєстрація домашніх собак і котів нині є добровільною та безкоштовною. Пройти процедуру можна буде під час візиту до ветеринара, як державного, так і приватного. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».